Доброго дня! Це ГНПУ-24, я Артем Сірой і я йду на містера. Запекла боротьба. 26 лютого пройшло найкрасивіше шоу року «Міс університету 2015». Під час яскравого світлового виступу в залі світло вимкнулося не просто так. Хитрий студент скористався ситуацією, тепер музика в гуртожитку гупає з нової колонки. Майже втратили. Фахівець молодіжного центру Яна Махоня так добре вжилася в роль клоуна на конкурсі «Міс університету», що коли поряд проїжджав цирк, прийшлось відбиватися всім складом виховного відділу. Встановили контроль. У всі корпуси університету тепер можна пройти тільки, якщо пред'явити студентський квиток. На цей крок адміністрація була вимушена піти заради безпеки студентів. Наступним етапом буде перевірка відбитків пальців, сітківки ока, групи крові та повне медичне обстеження. Нестача кмітливих. В даний момент на кубок ректора подали заявку всього одна команда. Ну що ж, це їх справа втрачати такий шанс, бо головним призом на конкурсі буде путівка в Канаду. Яку Канаду? Може в Канатоп? Яку Канатоп? В Канаду. Путівка буде в Канаду. Це було ГНПУ-24, я Артем Сірой, і пам'ятайте, я йду на містера. Там не то було текст. А от і ладно!